запах музики, вишукана архітектура східного танцю та тематичні костюми. Львівська опера готує вашій увазі одноактні балети «Шахерезада» та «Кармен Сюїта». Постановка «Шахерезади» народилась з колоритної музики Римського-Корсакова, натхненного східним шедевром казки «Тисяча й одна ніч». А заснований на опері «Кармен» музичний матеріал на музику Жоржа Бізе, однак істотно перекомпонований і стиснутий створив Щедрін. Насолодитись івентом маєте нагоду 11 липня о 18:00.